Оповідання «Фріц». Ой, війна, війноніка, буйна головонька. Усього було у нас на віку, усього найрізноманітнішого. Були лихі часи, і зараз стільки німців, наші щирі друзі. Усі ці спільні підприємства і таке інше. Фрідріх ось до нас чи не кожен рік приїжджає. Та й ми вже були у них не раз. Усе змінилось, так і має бути. Але тих часів нам не забути ніколи. Головне – це людина. А хто вона, звідки, не важить. Головне, яка вона, як вона до тебе, і ти до неї. Це основа життя в усіх його вимірах. Бо до всього можна доробитись самому, а людину знайти важко, свою. Як у давній Греції Діоген колись ходив по Афінах у день із ліхтарем, дивуючи мимохідців, бо казав, що шукає людину. Напевне, саме ту, свою людину. Майже 30 років минуло, і я раптом бачу себе 20-річного солдата у Німеччині у перший тиждень після перемоги у маленькому прибалтійському селі. Патрулювали ми взводом дорогу і вихід до моря. Нам щастило. Протягом усього нашого перебування у цьому селі ні з ким не скоїлись біди. Мешканці села ставились до нас мало не байдуже. Принаймні, нам так здавалось, бо й відвертої ворожнечі ми не бачили. І за кілька тижнів уже й звикли. Зовні війна не дуже торкнулася цієї місцевості. Нічого тут не було зруйновано. Навіть староста лишився той, що раніше був. Усі розпорядження виконував старанно, пунктуально. А ми раптом відчули, що настав мир. Ще десь воювали, десь у великих містах і центральних районах запеклі гітлерівські вояки висліджували наших солдатів. Але ми, наш взвод, відчули мир. Ми більше не воювали. Ми вже чекали тільки повернення додому, справжнього миру. Скажу вам, що я чи не в дитинстві ще розробив собі теорію, як відрізняти хороших людей від поганих, як розпізнавати характер і нахили людини за рисами обличчя. Звичайно, все це було переважно дитячою забавою, але сам я дуже в неї вірив і довгий час оту свою теорію поліпшував самотужки, доки вже по війні не зайнявся психологією всерйоз. Але поки це були ще юнацькі захоплення, я намагався розпізнати людину відразу. Навіть експерименти різні проводив. Ну, але то вже окрема розмова. Скажу лише, що більша частина моїх друзів, тих, кого я справді вважаю друзями, як це не дивно, зблизилися зі мною через збіг якихось випадкових обставин. Але це якраз ті випадки, що не лишились просто випадками. Так ось, нас розселили по квартирах. Уявіть собі акуратні німецькі хатки з педантичним порядком навколо, у дворі. Ми з Василем Івановичем, йому вже було за 40, але з ним я товаришував найбільше, потрапили в одну із таких хатинок. Нас привів староста. Господиною виявилась самотня стара жінка, в якої зараз жила ще її дочка зі своїм сином, що приїхали з містечка неподалік. Фрау Ельза, так звали нашу господиню, намагалась бути уважною і привітною, але в очах її таївся страх. І як вона не намагалась його приховати, навіть руки в неї тремтіли, коли показувала нам кімнату, в якій ми мали жити, і своє господарство. Коли я звернувся до фрау Ельзи по-німецьки, очі в неї від здивування округлились. І вона раптом замовкла. Опам'ятавшись, заговорила швидко і багато, так що я не все зрозумів. Але то були в основному вибачення і подяки у різних висловах.
щоб трохи розім'ятись, і віч на віч зіткнувся з невисоким симпатичним хлопчиком. Він вимахував руками, робив зарядку. Побачивши мене, зупинився. Дивився з цікавістю, але і насторожено. І усміхнувся. Він теж. Років йому було тоді з 15. Русявий, зграбний, з м'якими і точними рухами. Відразу звертали на себе увагу його очі. По-перше, вони були дуже блакитні, по-друге, великі і оброслі густими і довгими віями. Я таких вій ще ніколи не бачив. Коли б не позирнув на цього хлопця, виглядав він якось дивно, незвичайно. Коротше, він мені одразу сподобався. Як очевидно, він подобався одразу багатьом. Дуже вже був приємний. Але я знав, що гарні люди, чи навіть просто ті, що виділяються вродою чи силою, завжди розбещені увагою інших, і тому недобрі, нещирі. Я вирішив перевірити свою теорію на цьому маленькому німцеві. Фріц говорив мало, уважно, відмірюючи кожне слово. Вже не зовсім по-дитячому, але і не по-дорослому. З розмови з ним я з'ясував, що вони з матір'ю приїхали до бабусі півроку тому і живуть вони у містечку Гюстров. Що батько його працював у друкарні, і його вбито у Франції ще на початку війни, а мама займається в'язанням. Якось так сталося, що дуже близьких товаришів у мене на фронті не завелось. Ну, були, звичайно, у взводі гарні хлопці, з якими ми багато розмовляли. Василь Іванов, наприклад. Але не зійшовся я ні з ким, хто б мені був по-справжньому близький, кому б хотілося розповісти усе про себе, порадитися, звіритись. Війна змусила мене заглушити в собі усякі сентименти. Я ненавидів фашистів і мушу визнати, що й німців узагалі, бо фашисти прийшли звідси. Багато з моїх шкільних товаришів загинули на фронті. Батько помер ще перед війною, а мама пережила жахи окупації і чекала мене вдома, писала, що кругом одні руїни, але всі радіють, що війна закінчилась. Будують, чистять. Приїжджай! Ще рік тому ніколи б не спала на думку, що сидітиму з німецьким підлітком на лаві у дворі в далекому прибатійському німецькому селі. І захочеться мені саме йому розповісти щось про себе, поділитись з ним. Скажу чесно, я інколи навіть відганяв від себе таку думку, чого взагалі я з ним ото тут розпотякую. Але ж хіба тільки я? Всі наші солдати були такими. Ми зголодніли за людськими стосунками, за мирним життям. І діти викликали у нас тільки добрі емоції. Діти завжди діти. Я пригадую, як Василь Іванов, у якого під час війни загинула уся родина, у тому числі і двоє дітей, і який завжди казав, що їх треба вбивати, проклятих німців, сидів в оточенні малюків і, роздавши їм по грудочці цукру, намагався порозумітись. Досить було поглянути на цього вже літнього чоловіка, щоб зрозуміти, що таке людяність. А хлопці того звали Фріцом. Ви уявляєте, саме Фріцом, так як ми взагалі назвали німців, Фріци. А я його якраз і називав Фріцом. Я до того і не знав, що Фріц – це зменшувальне від Фрідріх. Виходить, і Ніцше був Фріцом, і багато інших видатних і розумних людей, але тоді для кожного з нас слово «Фріц» означало «ворог». Ось сижу із малим Фріцом і почуваю до нього непереборну симпатію, розповідаю йому про нашу країну, про наше життя, про війну і про себе. Але не знаю, чи щось би із тих розмов вийшло, якби не одна історія. Минуло літо, і ми ходили купатись час від часу, вже тоді, хоча море було б холодним. Балтика навіть улітку – це вам не Чорне море. Тож якось під вечір зібрався.
залишків невеличкого дерев'яного молу на уцілілих дошках, якого складали одежу. Підходячи туди, я побачив, що на дошках хтось сидить і дивиться в море. Це був Фріц. Я дуже зрадів, все-таки компанія, веселіше. І взагалі мені було приємно його бачити. Він ніби теж зрадів, побачивши мене. Я кликав його купатись, але він довго не хотів. А тоді, розвеселившись, бо настрій у нього був якийсь дивно сумовитий, швидко скинув із себе одежу, і ми кинулись у воду. Веселе було це купання. Навіть вода не здавалась нам холодною. Ми наздоганяли один одного, борюкались, плескались. Одне слово, шуму і реготу було багато. Нарешті втомились і повилазили на берег сохнути. Ми сиділи і дивились один на одного, мокрі, збуджені, навіть, можна сказати, щасливі. Знаєте, буває після довгого стану напруження раптом звільнення, нервове полегшення, і тоді радість аж виплескується з людини, особливо коли їй 15 чи навіть 20 років. Я дивився на Фріца і думав, що йому б гарно займатися гімнастикою. Він був збудований дуже пропорційно. Зграбно і м'язи вже мав чималенькі. От лише зросту був невисокого. Я мало не на голову був від нього вищий. Я сказав йому про це, що подумав і Фріц, засміявся і заперечив свою силу, вказуючи на свої м'язи. Я знав, що я ні в року, але сказав Фріцові, що через 5 років він буде ще сильнішим. Отак ми базікали, а потім почали боротись. Не самохідь, бо спочатку пробували силу на руки, а потім допомагали корпусом собі, а тоді іншою рукою. Фріцеве тіло виявилось значно сильнішим, ніж можна було подумати. А головне, у хлопця була якась заповзятість, упертість аж до нестями. З іншого боку, я таки був і старший, і безперечно сильніший. Тож спочатку я думав, що подолаю Фріца легше. Наші голі тіла качались не по піску, пісок був уже і в волосі, і в вухах, і у роті. Але Фріц не здавався. Він боровся з якоюсь люттю, і його злість почала передаватись і мені. Я скаженів і хапав його, вже готовий поламати, задавити, розтовкти йому обличчя в кров, довести йому свою вищість. Ах ти, падлючий Фріц, так і тихенький думаєш, це тобі просто так мене? Зараз ти дістанеш. Не пригадую, що я там харчав, вже не по-німецькому, а по-нашому. Він теж щось белькотав, але я нічого не розумів із його слів. Ми боролись далі. Вже мокрий від поту, я почував, що Фріц знесилів. Я і сам втомився. А я, напевно, втомився. Більше, ніж він. Я знав, що зараз він здасться. І люто стискаючи його у землю, вже внутрішньо відчував свою перемогу. Знаєте, пізніше ми ніколи про це із Фріцем не говорили. Не згадували в деталях. Але моя лють тоді була страшною. Я потім себе питав, згадуючи. Він же мені подобався. Чомусь такою злістю боровся з ним. Чи, може, це було продовженням війни, внутрішня озлобленість на німців раптом вирвалась з-під мого контролю і виявилась у намаганні фізично принизити, подолати цього хлопчика? Не знаю. Але прийшла мить, коли я захопив його за шию, заломивши йому руку назад, другу руку підім'яв ногою. Він боляче дряпнув нігтями шкіру у тій моїй нозі. І я, смикнувшись, кнув його обличчям у пісок. Раз, другий, третій. Я ослабив захват, бо відчув, що він більше не опирається. Потім відпустив його. Хлопець лежав нерухомо. Мені стало соромно і незручно. «Фріце!» – покликав я. «Ну досить! Я не хотів!» Він не ворушився. Я підійшов до нього і хотів повернути його спину.
«Ой!» – зойкнув я. Побіг до води, приніс у пригорщі і вилив хлопцеві на голову. Він здригнувся, але голови не підняв. Тоді я вирішив перевернути його на спину з силою і побачити, що з ним таке. Але він підвівся легко і сів на піску. Нахмурений, заплаканий, брудний. Він мав ще і розсічену з правого боку верхню губу, з якої сочилася кров. Я позирнув на те місце, де він лежав, і побачив досить великий камінь, об який я, напевне, і вдарив його. «Отак от, з'яжись із малим, ти якоїсь клопоту обов'язково набудеш», – подумав я. Відчуття провини тиснуло мене, хотілося знову зблизитися з Фріцом, але погляд його був настільки ворожий і чужий, що я не насмілився підійти до нього. Він так і не одягався. Поліз у кишеню штанів, складених на молу, і витяг хусточку. Приклав її до губи і сидів, опустивши голову на коліна. На пляжі нікого не було видно. Та тут взагалі рідко хто бував, тільки дітвора, а сьогодні тим більше, бо день був досить хмарний. Все ж я вирішив помиритись з ним. Я підсів до нього і поклав йому на плече руку. Він скинув її, не підіймаючи голови. Я знову поклав руку. Він терпів, тільки зіщулився над моєю рукою, наче вона важила страшенно багато. І взагалі відчував, що хоч моя рука і лежить у нього на плечі, між моєю рукою і його плечем зараз сотні кілометрів. Я мав би встати і піти. Тим більш, що мене вже, напевне, чекали. Тим більш, що була війна. А це хлопчик, батько якого воював на стороні фашистів. І все-таки я хотів, щоб він пробачив мене. Я хотів відірвати його обличчя від колін, хотів, щоб він подивився на мене, узяв рукою його за голову і повернув у свій бік. На мить я побачив посірілі, заплакані очі з кошлатими віями, сповнені відчаю і ненависті. Кров стікала із верхньої губи і руку Фріца, що метнулась до мого обличчя. Потім я відчув удар і втратив свідомість. Він був молодший, ще нічого не бачив у житті. І коли ми почали боротися, йому страшенно не хотілося виявитися переді мною нижчим, слабшим. Ну, розумієте, хлопчак, якому хочеться триматися на рівні. А до того домішувалось і відчуття, що це ж рус, ворог, який прийшов на їхню землю. Їм таки уперто вбивали у голову фашистські ідеї. Якби поверхові підлітки до них не ставились, а десь щось засідало в душі, доки кожен сам свідомо його не виколупував, він просто не міг мені піддатись, ще й тому, що я йому подобався. Я розлютився, він теж. Коли я ударив Фріца об камінь, і він відчув, що з губи у нього тече кров, його захлянула така образа, що й світ був немилий. Він плакав, і йому було соромно, що він плаче. Йому й було і боляче, бо рана кровоточила, але від образи йому було ще болячіше. «Я йому взагалі не потрібний», – думав Фріц. «Я для нього просто камінець, він мене ненавидить, а я думав, що він хороший». Коли я поклав йому руку на плече, Фріцеві хотілося повернутися до мене, але хлопчача образа сильніша за логіку. Але він не міг пробачити мені отак зразу. Хотів і не міг. А коли я шарпнув його, уся симпатія до цього руса перейшла у миттєву лють. Він схопив велику гальку, що була під рукою, і вдарив мене, не пам'ятаючи себе від образи. І вже коли рука летіла до мого обличчя, він жахнувся того, що робить, але стриматись не міг і вдарив. Я тоді страшенно злякався, що вбив мене. «Я утоплюсь, якщо вбив його», – думав Фріц. «Бо однаково мене розстріляють. Такий добрий, славний хлопець і так добре до мене ставився, а я лежав на піску. Голова моя лежала на колінах у Фріца, на голові мокра хустинка. Фріц дивився на мене благальними, майже ніжними очима, таким дивним поглядом,
Він весь час говорив щось, але я не дуже все розбирав. Коли я розплющив очі і мій погляд зустрівся з його, очі Фріца засвітилися радістю. Він відчув, що я не маю на нього зла. Отака була у нас пригода. У мене від того удару каменем залишився шрам на лобі. Ось тут, угорі. Він тепер ледь помітний. А у Фріца невеличкий шрам на верхній губі. Я нікому нічого не казав про це. Хоч голова в мене боліла у той день добряче, але з тих пір нас з Фріцом ніби зв'язало щось більше, ніж проста симпатія. Я ще рік служив у Німеччині, потім уже у іншому місці. І одного разу Фріц приїхав до мене туди. Це була справжня радість для нас обох.